Чим більша спека, тим більше шанувальників у морозива. Одні обирають його за смаком, інші – за якістю. Утім, чи є серед асортименту морозива корисне? Та як обрати цей солодкий десерт для дитини? На ці запитання шукала відповіді наша журналістка Юлія Демченко. Вона зібрала поради експертів. Подробиці – далі в сюжеті. Щоб приготувати вдома якісне морозиво, часу та інгредієнтів треба небагато, розповідає Тетяна Шевченко. Вона знається на багатьох рецептах і переконана, домашнє морозиво краще за магазинне. Домой ми купили мороженое, да? Оно стоїть, оно швидко не тає, тому що там дуже багато хімії, яка не держить, ну, дозволяє морозиву храниться от в замороженому стані дольше, ніж, допустимо, натуральне мороженое. Як зробити смачне та корисне морозиво вдома – діляться секретами фахівці. Жилки з сахаром і тепле молоко, яке ми з'єднили, будемо нагрівати до загусання, але до кипіння ми не доводимо. Поки суміш гріється, збиваються до густоти вершки, а потім усе поєднують в охолодженому вигляді. Кілька годин у холодильнику і домашнє морозиво готово. Його різновидів може бути безліч, кажуть фахівці. Вот это мороженое сделано из тех ингредиентов, которые мы покупали вот в магазине. Сливки 33% есть, они ультрапастеризованные. Молоко жирностью не меньше, чем 2,5. Вот оно есть здесь. Яйца. Тимофій полюбляє фруктове морозиво. Йому купують улюблений смаколик кілька разів на тиждень. Ребенок любить плодово-ягодне. Вот. Обращаю внимание, ну, в основном на производителя, ну и на стоимость, конечно. Ну і те, що дитина вибирає, звісно, теж беремо. Цього разу для Тимофія обрали кілька різновидів морозива. В асортименті – солодощі різної ціни та різних виробників. Чи є серед обраного морозива корисне, визначає фахівчиня обласного управління Держпродспоживслужби. Це морозиво, яке ви тільки що вибрали, воно виготовлено за ДСТУ 4733. Це ДСТУ 4733. Воно поділяється на різні види морозива. Це молочне, вершкове і пломбір. В залежності від того, яка кількість молочного жиру, воно поділяється на такі групи. Саме найкраще морозиво – це пломбір, тому що в нього до 20% молочного жиру. З пакунку Оксана Лукацька витягає фруктове морозиво. На упакуванні – ДСТУ 4734. А отже, у складі, каже, плодово-ягідне пюре та концентрований сік. А от наступне морозиво фахівчиня не радить обирати дітям. Ви повинні знати, що якщо ДСТУ 4735 на маркуванні, то тут вже додаються пальмова олія, кокосова олія або рослинна олія. Це не таке воно корисне для дітей. Термін придатності морозива може бути до 2 років, каже фахівчиня. Тому радить обирати десерт, який приготовлений нещодавно. Звертати увагу на наявність єшок. Їх має бути якомога менше. Та на цілісність пакету. Серед придбаного морозива Олена Лукацька обирає те, що для дитини найнебезпечніше. Тимофій пробує і схвалює. А от дніпровські кондитери з морозива нещодавно створили торт-рекордсмен. Такого в Україні ще не було. Длина торта була 11 метрів 30 см. При ширине 50 сантиметров. То есть туда ушло больше 1000 пачек мороженого. Вот. Ажиотаж у нас был страшный. Я даже не ожидала, что у взрослых может вызвать ажиотаж такой десерт. Десерт для детей та дорослих із сотнями смаків та десятками рецептів приготування. Однак найкраще завжди те, що якісне. Обирати морозиво лише за смаком не варто, кажуть фахівці. У пригоді може стати інформація на етикетці. Головне – розуміти зміст. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».